Привитульки мои, гитюнги-гитюны. Целион собирается в поход. Нам надо срочно ехать в Иваново, а может быть даже и в Киев. Я уже почистила зубы, умылась. Сейчас кремиками намажусь. Яндериться сильно не буду сьогодні. Лень, вот не буду. На роботу крашусь каждый день. Вот я уже записалась на реснички, сделаю реснички. Дай Боже, щоб... Може, вона раніше мене перепише, тому що в неї запись аж на 10 сентября. От вона каже, ви мені дзвоніть, може хтось освободиться десь в містечко, щоб пораніше зробити. І я все літо проходила без ресниць, представляєте? Це так неудобно взагалі. Зимою друге діло, але літом, коли красишся, воно от це от все запливає, коротше. В общем, что нам надо їхати срочно? В Іванков или в Київ? Потому что у мене зяма гадьониш такий, не признався, що у нього закончились каплі глазні. У нього один оперірований глазик, хто знає, хрусталік йому міняли, ну це нормальне возрастне змінення, часто і густо це зараз роблять. І врач, доктор, назначив йому постійно капати от ці капельки, независимо то хороше положення діл, або там десь щось безпокоїть, капати кожен день. І він перестав капати втіхаря, я не знала цього. От що то значить, я не прослідила, кіцюні? Ну таке, ну дитя мале, чуть не просліди і все. Ну от недаром кажуть, що у жінки є діти, а потім ще один зрослий ребенок – це муж. В общем, короче, що у нього каплі закончились, він не сказав. Він перестав капати, і у нього почав сльозитися глаз, закисати, як би, да? І появилось от іменно от тут в углу, знаєте, як ячмінь ото красний назріває, таке дієть, прям красне появилось. І він каже, воно мені, як би, різати почало в глазу, такий дискомфорт появився. Я говорю, ну ти бачиш на нього? Він каже, я то бачу, ну у мене воно постійно сльозиться. Я говорю, ну чого ти раніше не сказав? Ну безсовісний же ж. Довів до такого состояння. Ну, вчора, що я все, що могла зробити, це я запарила йому ромашку, процідила через кілька слоїв марлі і дала з собою. Він зараз, от ми поїдемо аж в час дня, тому що він з ночної тільки в час поміняється, він вже буде в мене тепер в день. І ми рванемо зараз по каплі. Чого ми? Тому що я б могла б і сама на Іванков поїхати з Кіріоном. Кіріона беремо, ну, для компанії. А чого? Я прокатається. От. То, а вдруг там не буде в Іванкові, придеться їхати на Київ. А в Києві, звісно, я чесно скажу вам, трошечки бздю їздить за рулем. Тому що там такі викрутаси виділують в Києві, нарушають постійно правила. Я по правилам їжджу, а хтось нарушує, і нафіг воно мені треба. У зями, як би, він уже адаптувався. Я знаю, що треба вчитися, треба починати, як би, да, себе заставляти, не боятися. Ну і зяма трошки мені, як би, ще побаюється дати. Хоча я уже за рулем езжу с 2009 года, в принципе. То есть у меня трошки опыт уже есть, и дома у мамы я в городе там езжу, все нормально, там тоже у нас есть светофоры и все, это под Киевом городок. Но по Киеву я, не знаю, я чесь теряюсь, понимаете, я вот теряться. Я сразу вот этот ступор вхожу, а что мне дальше робить, если він мене підрізав, там, не дай Бог, или неправильно щось кудись поїхав, мені надо туда їхати, а він опередив. В общем, ви понимаете, да, що женщина за рулем – это обезьяна с гранатой. Ну, за рулем я имею в виду мегаполис. Ну, очень еще имеет значение, може, що от сейчас от новомодное такое, ну, не новомодное, це давно уже коробка-автомат, поэтому газ-тормоз не перепутаю. Хотя путають, не перепутаєш, путають. Я училась вообще на п'ятерки на Жигулях їздить. Нормально з механічною коробкою передач. Я собі взагалі не представляю, як можна їхати на автоматі. От, мені говорять, що якщо ти спробувала, ти б вже не захотіла механіку. А мені кажеться, механіка – це надіжній. І я знаю, я чувствую, що от мені зараз треба переключити туди-сюди, але воно вже автоматом йде. Коли я тільки училась, у мене, кстати, от на роботі наш директор, не буду називати фамілію, колись ми з ним їхали,
Я ж теж їжджу по Чорнобилю на машині, да? А то ми їхали в місті, він мене підвозив на своїй машині. Щось розговорилися, я говорю, от у мене якби з кожним годом все більше і більше, я вже не задумуюсь над тим, яку мені зараз треба включити передачу. А він каже, це признак того, взагалі, каже, ти не повинна задумуватися, ти вже автоматично, ти їдеш, і ти не думаєш, яку тобі треба включити, тебе вже автоматом воно все включається, знаєте, рука сама включає, яку тобі потрібно передачу переключити. От це вже, каже, буде признак того, що це вже точно чоловік навчився. Я так це запомнила чогось. Це було, напевно, год, може, 5 назад, або що цей розговор у нас був. Но я його дуже хорошо запомнила. Так от, я, в принципі, вже не задумуюся, яку мені передачу включати. Це признак уже того, що, може бути, я готова к поїздкам в Києві, кіцюньки. Надо Зямку попросити. Може, дасть сьогодні, якщо поїдемо в Київ? Ну, навряд ли. Ні, не дасть. Бо тому, що ми з Кірою поїдемо, а я не можу підвергати опасності нікого. Це якщо б я сама за рулем була, я сама за себе відповідаю. Тим більше у Кірки случилось таке горе в житті, що це, не дай Бог, пережити таке, як вони пережили з її покійним мужем. Ой, мене аж мурашки щось пішли, капець, так неприятно було, вспомни це. Ну да ладно, не будемо грустним, будемо хорошим. Все, я зараз розчесуюсь, собираюсь, підготовлююсь, у мене завтрак уже приготовлений на столі. Я буду завтракати омлетиком, так захотілося омлета. Я у Людочки подивилась у Флориди відео таке коротеньке, там, де вона собі готове яйця жарені з помідоркою, з ветчиною. Так мені захотілося, просто взагалі. Я собі точно таке зробила, тільки без ветчини, в мене ветчини не було. У мене просто буде омлет на молоке і хлібці от ці от зернові. І свіжий огурчик. От такий у мене сьогодні буде завтрак. Зямка, він утром приїжджав, я ще спала, я дивлюсь, він попив чай з бутербродами. Я вчора звечору йому приготовила, в холодильнику лежали в кульочку, дивлюсь, з'їв. Слава Богу, хлібушек з маслом, з колбаскою. От, і булочку він одну з'їв. А зараз він приїде вже чуть-чуть попозже, перед поїздкою теж перекусимо. І гей, на багатші села. Хто це так казав? Мій папа покійний казав, да-да-да. Мама його завжди питала, Колюня, ти куди? Він на багатші села. Помню, да. Він на неї казав Софулька, а вона на нього казала Колюня. Так було у них, да. Папулька мій. Ну ладно, давайте. Все, тоді до включення, кіцюньки. Будемо держати вас в курсі. Зямка прийшов з роботи. Куди він пішов, інтересно. Блін, на вулиці жарище сьогодні. Йоп-пересете. 30 градусів. В тіні. Ой, то пусто, то густо. Так, Кіріон прийшов. Ми всі готові, так що вместе з нами в путь. Мчимося. Все зараз бачили, де воно? Що хліб, що? А, виноград. Ну це ж цей дівчий виноград називається. Угу. А ти її прибити посадила? Лежить у ванні. Не було коли. Вчора ж ти ж знаєш, я не могла. Я думала, в четвер прийду, посажу. Ти хоч його не сади на городі. Бо не... Ні, я отут хотіла. Отут хочу посадити. Ми вже зібрались, їдемо. Всі мені писали, коли в нас там курточка ззаді висить. Всі думають, що там Кіра сховалась під курточкою. Конечно. Так сьогодні вона вже, бачите, курточки нема. Вже сидить настоящий Кіріон. Кіріон, ну поздоровайся з усіма. Приветствую, приветствую. Зяма, а ти що мовчиш? Всім привіт, а папі здрасте. Ага. Зараз ми поїдемо, пошукаємо все-таки лікарство це для глаза. Ну, у мене підозріння, що... Ну, що в тебе? Наталія Івановна. Так, візьму ручку. А, це доктор дзвонить, окуліст. Зараз я включу. Включаємося опять. Дзвонив доктор, дзвонила, верніше, бо це жінка Наталія Івановна.
Ми, вона дуже така, очень вот настоящий доктор. И до неї даже можна обратитися по телефону, по любому вопросу вона проконсультує. От вона просто, ми позвонили, спросили, що, як вдруг не буде вот этих капель, которые очень рідко бувають в аптеках, їх під заказ надо, то що, чим можна замінити, вона сказала. І візілотон називаються каплі. Вот. Так що, якщо не поможуть, то тоді вже підемо до неї на прийом. Дядя? Ну, я не тут на прийом. От у нього той глаз, який от з тої сторони. Ой. Красненьке все равно, в глазу красне, всі сосудики такі красненькі в нього. І ріже, каже, наче піска хтось насипав. Ну, це не кон'юктивіт, явно. Кон'юктивіт – це інфекціон. Лівий і правий, так. І правий теж, так? Да? Конечно. Тебе ж не правий вчора не різав. Ні. Різав? Ну, в общем, вовремя це все треба було робити. А то ти запустив. Якщо що, то поїдемо в Київ. Ха-ха. А в Києві, Цилю ждет, дорогой друг Макдональдс. Включимся вам по дорогі ще. Заходимо з Кіріоном. Ух, наш. Ми любимо цей магазинчик, тут всякої всячини полним-полно. Тисяча і одна мелоч колись називалась при Совєтському Союзі. Що ти там знайшла? Чесночницю? Мені, кстати, треба чесночницю, бо в мене така паршива. Видавлює, знаєш, не в дирочки, а вилазить отут от все з оцих сторон. Оце хороша? Вона й буде вилазити. А це хороша, ти думаєш? Я дивлюсь, де помельче. А, щоб мельче було. А я цю візьму. Попробую цю. Ось ще диви. Така. Да, це теж наче непогано. А ця скільки інтересно. Ну, ще спросим. А, є ціна, да. А ну на, дивись. А ця чорна, ти знаєш, така хороша, теж добротна. Ага, 55. Ця чуть-чуть дороже чорна, бо ця 45 стоїть. То горіхи кольору. Так це ж адека. Що чорну візьмемо? Оця теж горіхи кольору. Ось. А. Яку будемо брати? А яка лучше, ви не знаєте? Я оце дивлюся. У нас попроще, чесно. У нас розбирають просто простою. Я поняла. У мене оце... Так круглі, як беруть, от це у мене от така фігня. Воно вилазить все отак от. Фу. Попробуй тут тінешку. Оце ще, що за дешевий, ну, розібрали. Чи на самом деле по качеству я не скажу. Понятно. Ні, я візьму оцю, попробую. А чорна знаєш чого? Тому що вона глибока. Чорна сильно мелка. От ти чорна? Да. Та одинаково. Ні, подивись, глибока яка. Сюди більше зубочко влізе. Ладно, коротше, я ці беру. Я на те не дивлюся. І знаєш, що ще? От ці щипці треба взяти. От такі щипці треба взяти. Ні, вони мені по качеству не нравляться. Так, ми вам поки туди все зложуємо, а потім ми ще полазимо, подивимося, що к чому. Бо у вас такий магазинчик міленький. Мало місця. Mm-hmm. Пока положу, хай як лежить. Вон, дивіться, які в них картини класні є. У мене такі, кстати, я у них тут купляла такі українські мотиви. Надо їх розвісити. Ну, ми от це хочемо ремонт в кухні зробимо, побілим кухню. Я картини розвішу, ті клубнички познімаю свої. Там картини порозвішувати хочу. Вони зроблені от в такому стилі. От, типа, от нарисовані там їда, там українські мотиви. Буде прикольно.
Так, что нам еще надо? Что нам еще надо? Надо подивиться, что нам тут надо. Тут надо, знаете, вот сосредоточенно думать. Я хотела купить, кстати, будильник. О, мне надо будильник. У нас поломался. Вот этот обычный, такой пластмассовый, знаете, как у всех потом. Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Вот так, как ты звони, так назойливо. Еще две секасины. О, це хороша вообще. Це дороже буде. Место. Бачиш, як болтається? Угу. Вона не плотна, видиш? Ага. А не, це такі саме в Києві. Це з нержавейки. Ні. Це тяжело таке. Це якісь вирусня тяжело. Оце болтається все. Бачиш? Воно не плотно, видиш? Буде вилазити, думаєш? Звісно, буде. Ось це зараз така пігілка ходить. Ти бачиш? Так, і Кілі так само. І Настя каже, наверное, Дімон так само там високо. Так, що тут у нас ще є цікаве? Мені б не мішало би сковородочку нову купити, звісно. Ну не сьогодні. Сьогодні у мене сковородка не запланована. А там є хороша? Ну, треба ритися, тому що тут он ціла ватага їх цих сковородок. От якби була чугуна, я б дала чугуну. Маховиць вони ще чугуна. Ходячих же сюди подивилася. Ходить, подивіться, от такі от органарди. Це ще 30, якщо б вона більше не зробити. Це по Ладниця хороша. Це що? То для бумажних салфеток. Для бумажних салфеток. То воно разне. Ні, воно різне. То там зачеплюється, а то просто ставиться. Я поняла, я поняла. Оце хороше, я оце візьму собі. Да. Тому що то ми з тобою брали металічне, не, неудобно. А є така ще? Кіріон, ти в прольоті. Хоч раз в житті, а то завжди вона перша бере. Я ще туди не дійшла, я все ж тут загляну. Ничего, в следующий раз ты купишь. Там. Обязательно. А это магнит, я помню. Да, есть рис. Что еще, что еще? Сейчас надыбаю, еще что-то надыбаю. А сколько вот та штука, что заваривает? Вот. Не-не-не, вот, вот маленькая, вот стоит. Ага. Это, это. Сколько она? 170. От, кстати, прикольна бутилка з дозатором. Добрий дозатором. День. Добрий день. Для, вот дивіться, kitchen, кухня, значить, в переводі. Це, мабуть, для подсолнечного масла бутилка. Да-да. Да, для подсолнечного. Прикольно. 65 гривень. Може взяти? Патроны у светильника есть? Ну, светильника у тебя. Подумаю. Подумаю над этим вопросом. Так, что нам еще надо? Что мне еще надо? Даже не знаю. Даже не знаю. Хожу кругами, наче коршун. Наче коршун над этим, над добычей. Кіріон, що ти береш? 15. Ти щось береш? Ну, це ж буде. Чеснодавку і все? Більш нічого? Ні, досить. Маску ані? Досить. Яку досточку? Очередную? Так. Поняла, я теж зараз візьму тоді. Повторюха-муха. Пластмасовою з кришкою. Мені треба... Кстати, досточку таку побольше. Сколько?
скрутки. А, вот сюда тоже можно в холодильник ставить, накрывать, отлично. Тільки як опыт показує, що круглую посуду неудобно. Надо, щоб вона квадратна була. Я салату все вечером бывает. Не доела мошка, щоб не заводилась. Ну, да. Раз накрили і все. Да, тоже хорошо. А вот это сколько? Зараз узнаем. Пока ты зараз. Тут значит, вона вже упакована. Була, бо недавно питали за якусь. А це для чого стаканчики? А тут є компотсочки, воно зразу трубочка вставлена, бачите, як випадати і зразу класно. Подожди, зросли можна десь. О, надо взяти. Скільки вона? 23 гривні. Деткам. Деткам котлеткам. Жовтеньку взяти. Угу. Можна ромашечки взяти жовтеньку. Нехай буде. Візьму. Так. Що ще? А, от ще, знаєте, що, дивіться. О, я таке люблю. Детський набор посуди. О, яка прелість. Слышишь, это меньше, да. О, бери лучше меньше. Але можна і ту, і ту. Візьми і ту, і ту. Так, це ж я і дивлюся. Вот, Маша і медведь є. Посуда. Зараз я виключусь, подивлюсь. Вам ключ. Бачу, там теж розумію. Ні, та то большая. Все, зараз я зацюзнаю. Маша і медведь. 85 гривень. Вот это, да? Да, да, да. Так от середині. Такий рисуночок непонятний. Чому-то називається Маша і медведь, а всередині не Маша. Странно дуже. А всередині отакий от рисунок з другого мультика абсолютно. Чув? Ні, я таке не хочу. Я хочу Машу і медведь. Зараз подивимося, може ще якісь є другі. Вона тобі треба? Ну що, посуда, хай буде. А вона хоч яка? Керамік? Да. То лучше візьми, то є імпортний такий пластмас зроблений, там і ложечка, там все йде. А це до одного швиранула тобі і все побило. І ще отакі є. Холодне серце. Тоже девочки все любят цей мультик дивиться. Ну, конечно, любят еще мої ще рано до мультиков, но тут, по крайней мере, соответствует коробка. Это не закручивающий банк. Це керамика. Не, пласт... не пластмасса. Ну, це, наверное, не бьющаяся керамика. Може, це і взяти. Я просто чого хочу Машу і медведь, тому що мені сказала доця, що вона у нас схожа на Машу із мультика «Маша і медведь». Тому я так хочу, щоб обрадувалася, що таке. Ну це от ще така от піалочка йде в наборі і чашка. З холодного серця. Герої мультика «Холодне серце». Так. Ще є. Мікі Мауси є. Ось Мікі Мауси. Жалко, звісно, що Маша і Медведь не соответствують. Окремо, да? Так що отаку от візьму чашечку для внучечки. Беру одну чашку, бо одна чашка з чорним п'ятном не витирається п'ятно. От. Отаку візьму чашечку. Так, і ще тут є набори з Мікі Маусами і з от цими куклами Доллі, чи як вони називаються, що зараз от всі дівчатки гуляють на них, чи що тут всередині. А, ні, от кукла Софія є.
из Софії. А. Це мені не дають. Я поняла, що зачем міняти там просто. Вот, есть простоквашино з мультиком з простоквашино. Це на прикольний набор. І з такого плана, типа, вже може різати, ну, великі вже. А, з такими штук, ну, я очічками красиво. В общем, дивіться, пацани, це вот эта вот тарелочка тут іде, чашечка з героями мультфільма. Є пластмасова, а є така железка. І є ще, зараз покажу. Вот, з Мікі Маусами. А це давно з Мікі Маусами. Вот теж це тарелка, чашка і одна вот така вот для перших блюд, піалушка. Вот бывает раз воду ему и надо. Вот что делать? Что брать? Я думаю, надо брать холодное сердце. Сейчас подсчитаем, сколько будет. Или же вот. А масок черных. Вот этот кот. Нет, это вот для первых блюд вот тарелка. Это такая плоска. И чашка. Чашки. Котик везде нарисованный. В общем, я пока подумаю, чашку я возьму точно. А с этими принцессами я подумаю. Может быть, даже возьму. С холодным сердцем набор. Но на сегодня. Чашка сьогодні йде зі мною. Так, пішли далі. Йдемо, кладемо туди до наших покупок. Тут, к сожалению, дуже маленький магазинчик м'ясо. Товара багато. Ходить отак, от, знаєте, вокруг ходиш, наче островки. От. Так, ну що ти там, все вже? Чи ще будемо шаритися? Сковородок, звісно, вау, який хочеш. Такий, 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 не хуже, ніж в супермаркеті вибор. От. Ну, їм, звісно, мало місця. Помните эти чорочки? Так. Я так помню, бо свою дитину мама заставляла терти яблучко, моркошку на пластмасок. А некоторые даже мамочки не знают. На железку тротя. У мене, бачиш, вона кисляється все, вони вообще. А я, наприклад, у мене була мельхіорова ложечка, і я прям ложечкою з яблучка. Да. Є такі моменти, що народ не знає молоді. У мене серебряна. Кіра набор взяла для тортів, да, Кір? Да. Клас. Це таке надо домой. А це вот. На роботі. Лопатка. Дуже, кстати, кстати. Я теж таку візьму для торта. І мені таку дають. На. Це очень надо. Ця штука я очень взяла, нужна. Це на роботу, а це додому. А бачите як? Все, зараз ми вам тут половину з магазина скупимо. Дайте тільки розсмотрити. А, вот эта вот картина висить у мене така є. Вот, я не знаю пальцем. Вот вона. Цю я повішу на кухні. Там вот у них еще кастрюли наверху есть. Бачите, які хочете, эмалированные наборы. С той стороны у них электротехника. Плиты. Миксеры. Ну, в общем, бытова техника. Яка. О! 80. А дади кого не нема? Ти що, ще одне береш? 367. Це, походу, мам Вова привозила? Конечно, Света, конечно. Так вот она какая, Светочка. Ага. Это я. Да. Будеш... А я не поїхав взяти, то кое-то вже каже, дзвони, давай. Ага. Це для нас. Можна зняти маску, бо тут людей нема, ми тільки в боксфірою знаходимося. Вот это да. Тільки я ще дивлюсь. В общем, як оказалось, що це нашого сотрудника знакома хороша Світлана. Надіна, це ж Надіна сестра. Правда? Це жени сестра. Боже мой, Світочка. Ну вот, так що передавай привіт в відео, тому що ти попадеш на канал Циля із Чорнобиля на YouTube. Я бачила вас. Правда? О, я і мовчить, я тут схожу, знімаю, вона тихаря, нічого не каже. Ой. Так що бачите, як виходить? Мірчесін. Здравствуйте. Заходять люди, треба маску одягати. А може тут щось є? Все, я поки виключаю, зараз ми будемо вважатися.
Все, нас Светочка считает. И все, с вас 261 гривня. Поняла. Ну, бачиш. Так, что ты ще надибала? Ще щось надибала. А це що таке? Ну, був такий... Це нож чи що? Як нож, як лопатка. Так, 216, да? 61. 61. Все, зараз даю. Так, ну що тоді? Передавай привіт, ну, Світочка. Или що? Или і до свідулі. До свідулі. Класні дівчинки. Спасибо. Ти теж. Спасибо. Зяма в гніві. Зяма. Каже, це що вам там ресторан, що ви так довго там ходили? Та там же ж вибір такий, що хочеться і те подивитися. А ти що оставили? Ну, хто тисячу, а хто тільки 261 гривню. Тисячу вона оставила. Це ти оставила там. Скільки ти оставила? 800 рублей. Ну от, дай я 200. Чай, хорошо. Так, тут я знімати не буду, бо колись мені робили зауваження, що зйомка запрещена. Я не знаю, чому, везде можна, а тут нельзя. Хоча тут от давайте подивимося. Десь написано, що зйомка запрещена, чи ні? Ага. Вот написано.